Зіткнення. Біля Мюнхена в Німеччині напередодні вкотилися два пасажирських поїзди. Що спричинило аварію, поки невідомо. До місця трагедії прибули понад 600 рятувальників. В обох потягах, як пишуть ЗМІ, було за сотні люду. Одна людина внаслідок аварії загинула. Щонайменше 40 зазнали травм. Машиніст одного з експресів застряг у розтрощеній кабіні, але надзвичайникам вдалося витягти його живим. Залізнична лінія, на якій сталася трагедія, досі перекрита. Там тривають аварійні роботи.